Цей тиждень виявився насиченим на вибори ректорів вищих навчальних закладів Херсонщини. У вівторок нового очільника обирали у Херсонській державній морській академії. Сьогодні ж нового ректора отримав Херсонський державний університет. Хто переміг та як взагалі відбувався виборчий процес, дивіться прямо зараз. Ірина Шапошникова вже проголосувала за кандидата, якого хоче бачити на посаді ректора Херсонського державного університету. Вона говорить, від нового очільника чекає не лише кардинальних змін, а й вірить, що він значно поліпшить ситуацію. Я голосувала за те, щоб Херсонський державний університет залишався провідним вузом Таврійського краю. І я впевнена, що так і буде. Тому що всі три кандидати гідні, всі три готові йти вперед з нашим вузом, і я всім трьом бажаю успіхів. Студенти та викладачі ХДУ переконані, майбутнє закладу залежить не лише від ректора, а від обопільної якісної роботи і навчання. Кандидати гідні, всі три доктори наук, які працюють довго в нашому університеті. І голосуємо за майбутнє, за перспективи, і що надалі університет буде розквітати і буде у нас все складатися так, як потрібно. У нас вже зміни є. Я представляю факультет фізичного виховання та спорту. У нас вже є прекрасна новітня площадка, у нас буде скоро басейн, у нас є порядок, у нас в спортивній залі, вже тепло. Вибори за ректора ХДУ тривали із 9 до 15 години. Атмосфера на дільниці була нормальною, особливих порушень не було, розповідає голова дільниці. Загалом у виборах мали взяти участь понад 600 чоловік. Сьогодні беруть участь у голосуванні 645 осіб. Це науково-педагогічні працівники університету і виборні представники з числа студентства і з числа ненауково-педагогічних працівників. В бюлетені зазначено три кандидати на посаду ректора. Відповідно до поданих документів до Міністерства освіти і науки України та на підставі допуску Міністерства освіти і науки України три кандидати. За Олександра Співаковського проголосувало 352 виборці, що становить 54,6%. За Олександра Худосовцева – 188 голосів, що становить 29,2%. За Віталія Андрієва – 51 голос – 7,9%.